Викрасти автівку за лічені хвилини. Думаєте, це міф? Аж ні, сурова реальність. За останні роки в Україні майже вчетверо збільшилася кількість крадіжок автомобілів. Це статистика експертів. Нині в тенета грабіжників потрапляють як зірки шоу-бізнесу, політики, так і звичайні пересічні громадяни. І моя історія саме про них. У Сумах вартові порядку на гарячому зловили чоловіка, який намагався посупити чужу автівку. І, можливо, йому б то вдалося, якби не місцеві. Патрульні отримали виклик о 4-й годині ранку про те, що якийсь підозрілий чоловік довгий час вовтузиться поблизу Міцубісі. Що мене сильно здивувало, інспектори швидко прибули на місце. Коли ж копи почали оглядати машину, за водійським кермом уже сидів якийсь чоловік, бо навіть намагався заховатися від них і почав плутатись у сказаному. Ось тут вартові порядку запідозрили неладне. Така чия машина? Ну, я... Чоловік вийшов, відкрив двері, вийшов, я вижу. Цей гаврик навіть і не встиг накивати п'ятами. На запитання охоронців порядку, що він робить у машині, сумчанин відповів, що власник авто кудись пішов, а він, побачивши відчинене авто, вирішив у ньому погрітися. Однак докази свідчили абсолютно про інше. Ви тільки ну послухайте, що правоохоронці знайшли у машині. При візуальному огляді автомобіля на пасажирському сидінні були помічені спеціальні пристрої для відмикання та заводу двигуна автомобіля. А після ж інспектори знайшли справжнього власника, який розповів, що авто було зачинене, а ключі він нікому не передавав. Ба більше, цього зухвальця взагалі бачать уперше. Поліцейське кримінальне провадження відкрили. Чоловікові загрожує до 10 років за ґратами. Тим часом миколаївські патрульні затримали грабіжника, який, уявити складно, скоїв відразу 3 напади за ніч. Та все по порядку. Близько опівночі на вулиці 2-й екіпажній стався грабіж. На пошук підозрюваних негайно направили всі вільні патрулі. Потім у поліцію повідомили про ще одне пограбування на вулиці 3-я Слобідська. За орієнтуванням, прикмети грабіжників були такі ж, як і в першому випадку. На пошуки нападників додатково направили екіпажі патрульної поліції, як раптом на вулиці Чкалова зупинилася автівка, з якої вибігла жінка із закривавленим обличчям. Вона розповіла, що і на неї кілька хвилин тому теж напали. І все задля чого? Ну чим у пересічної мешканки міг нажитися злодій? Мобільним телефоном, дрібною готівкою. Патрульні швидко помітили чоловіка, який за прикметами підходив під опис. Побачивши машину правоохоронців, чоловік дав дьору. Після нетривалої погоні був затриманий. Ну, забирались, сам сумку забрав. Ні, ну, я не бив там людей. Просто ну, повалив на землю і забрав сумку. Ну, віщі забрали, ну, і взяли їх, поліція взяла. За інформацією поліцейських, зловмисник грабував людей не один, а зі спільниками, з якими, за словами затриманого, він познайомився напередодні за чаркою. Зараз їх розшукують. А от на Тернопільщині ситуація не краща. Там зловмисник не лише грабував жінок, а й частенько погрожував зброєю. Переповім першу історію. 18-річна панянка зайшла у під'їзд. На сходовій клітці її підстерігав зловмисник. Чоловік, вистріливши у двері будинку, сказав віддати сумку та цінні речі. Дівчина, звісно ж, запанікувала і відразу все, що мало при собі, віддала. Після ж, як то кажуть у народі, нападник зник по-англійськи, не попрощавшись. Та й на цьому він не зупинився. Уже наступного дня на лінію 102 надійшло 2 подібні виклики. І тут всі пазли зібрались воєдино. Потерпілі детально описали нападника, був складений фоторобот зловмисника. Зафіксували його і камери відеоспостереження. Коли ж чоловіка затримали, виявили, що він уже сидів у тюремній камері. За скоєння даних злочинів був затриманий раніше судимий громадянин, який осінь 2017 року вийшов з місць позбавлення волі. Даний громадянин у скоєних злочинах зізнався. Чоловіку оголосило міру запобіжного заходу – тримання під вартою. На часі слідство триває. І до надзвичайних подій з українських доріг, свідками яких стала наша знімальна група. У Києві на вулиці Лиськівській чоловік сильно посварився із дружиною, а після сів у автівку легковік Міцубісі і, натиснувши на газ, вилетів у поруч припарковані автівки. Анастасія Березі розповість детальніше. Автомобіль позаду мене, це Міцубісі Лансер, на повному ходу влетів в 3 припаркованих автівки. Це 2 позашляховика, а також легковик.
На щастя, всередині машин людей не було, та без постраждалих не обійшлось. Провокатора аварії забрала швидка з серйозними травмами. Цю інформацію підтверджують і патрульні, і свідки події. Вони всю цю історію пояснюють алкоголем. Нетрезво визвала одразу міліцію 102, швидше приїхала скора, пожежна, після приїхала міліція. Скорна я його забрала, тому що у нього було крадено в крові лицо. Успела взять только данные, как его, я хозяйка припаркованного автомобиля, ну там даже видно с той стороны, что его номер отпечатался в моем автомобиле. Патрульні з'ясовують всі обставини події. Бачите, буває, звісно, різне. Та я щиро вірю, що всі винні будуть покарані. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали невинних.